Дякую, що з нами залишатися на телеканалі «Київ». Середа, 20 травня. Завтра відбудеться продовження засідання Київської міської ради, яке не було завершено ще 14 травня. Не встигли депутати пройтися по всьому порядку денному. Ми сьогодні поговоримо про важливі рішення, які завтра будуть голосуватися. Але є частина питань, які б хотілося обговорити з сьогоднішньою нашою гостею. Тому прошу, шановні глядачі, вже за кілька секунд можна буде долучитися до нашого прямого ефіру. Отже, у нас у студії Тетяна Меліхова, депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Член постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування, і також на сьогоднішній день голова тимчасової комісії з питань перевірки легітимності рішень Київради з 2006 по 2013 роки. Велику частину запитань, я переконана, і ви захочете поставити сьогодні Тетяні Меліховій, тому прошу 223-09-71. Тетяна Меліхова не новенька в Київраді, ви про це знаєте, вона виборювала постійно і право на голову. Просто таке було, скажімо так, за часів інших очільників, та й зараз іноді буває, доводиться все-таки відстоювати свої права. Я вам за це дякую, сьогодні рада вас бачити. Дякую всім, доброго дня. Добрий день. Рада вас бачити. І Тетяна Меліхова, ще хочу зазнати, чому зараз ви зрозумієте, була також ще й депутатом районної ради, чому про це згадала. Хочу з цього розпочати, якщо не проти, так? Да, тому що одне з важливих рішень, яке буде виноситися, але не на цю сесію, не на завтрашнє, бо це продовження сесії ще від минулого четверга, а на 28 червня, травня, перепрошую, вже є інформація, що буде таке виноситися рішення щодо районних рад у столиці. Да, ви знаєте, я хочу сказати, що це велике досягнення, так, тому що саме за ініціативою «Батьківщини», фракції «Батьківщини», починаючи з 2010 року, коли були скасовані районні ради, ми весь час наголошували, що якщо влада належить народу, то і народ має управляти, і та децентралізація влади, про я що наголошує хочу, щоб глядачі почули, тоді «Батьківщина», наскільки я знаю, не голосувала за ліквідацію, так? «Батьківщина» не голосувала за ліквідацію районних рад, тому що це нонсенс. Є територіальна одиниця, район в місті Києві, значить, він має, повинен мати представницький орган. Депутати районних рад, Київради працюють на громадських засадах, тому говорити про те, що це якесь утримання депутатів, машини немає, ніхто не дає службових помічників, ніхто не оплачує, заробітна плата не платиться, але ж є можливість, щоб був депутат один не на 20 тисяч населення, а ну, принаймні на 3-5. Ну, це ж є різниця. А зараз я щойно повернулася з прийому громадян, то люди кажуть, а якщо б не ви в ЖЕКі, що ми вас знаємо на Радунську 18, ми б не знали, до якого депутата звертатися і де той депутат Київради. Каже президент, треба повноваженнями ділитися з низом, децентралізація влади. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день такий стан суспільства, що люди бажають самі вже керувати. Я думаю, що на сьогоднішній день дуже актуально повернутися до районних рад. 28 травня це питання на президії вставлено до порядку денного. По регламенту тепер остаточно формує порядок денний Київський міський голова. Я думаю, що Віталій Володимирович підпише порядок денний, де залишиться саме це питання. Які шанси, що це рішення буде проголосовано? От, на вашу думку, я ж спілкуюся, в нас вже на сьогоднішній день, шановні глядачі, ви це помітили, в нас є лише 10 депутатів, які не прийшли до нашої студії. Це їх право, не будемо навіть тут коментувати, хоча запрошували всіх, і це правда. Це їх право, нехай не приходять. Але разом з тим, з ким ми поспілкувалися, різні думки. І є навіть найбільша ж фракція «Удар Солідарність» 50 на 50. Тому я хочу, а ми розуміємо, що їх голоси саме в рішенні цьому теж будуть важливі, їх може просто не вистачати. Як ви думаєте, це рішення буде проголосовано? Я хочу сказати, що «Удар Солідарність» складається частина – це «Удар», частина – це партії «Солідарність». Зрозуміло, що «Солідарність» за скасування районних міст Києва рад не голосувала, а фракція на той період блока Віталія Кличка голосувала в тому числі за скасування. Я не знаю, чим це викликано, але ж ну, краще було на той час Попову Януковичу керувати з тим, щоб ще не залежати
від того голови районної ради в місті Києві, який обраний депутатами районної ради. Тобто не було важеля у президента, у Януковича, змінити керівників районів, тому що вони обиралися депутатами районних рад, а потім призначалися головами адміністрації. Так, отже, шановні, ще на 28 червня будемо дивитися, але вже є проект рішення про управління районами міста Києва. І подивимося, якраз ініційований головою фракції «Батьківщина» Тетяною Меліховою. Прошу, є додзвонюч, договоріть, і ми продовжимо. Якщо можна, то я хочу сказати, що це в рамках діючого законодавства. Так. Але зараз на Верховній Раді поданий законопроект, і він широко обговорюється і в місті Києві, в тому числі в Київраді, про те, щоб все ж таки змінити структуру управління і щоб Київрада і районна рада мали власні виконавчі органи, виконкоми. А адміністрація буде одна, Київська міська державна адміністрація, яка буде виконувати загальнодержавні функції на території Києва, практично координувати структури загальнодержавні, і вони їм пропонують ще надати такі повноваження, як зупиняти дію рішення Київради, чи районних рад, чи їх виконавчих органів. А потім вже подавати до суду щодо скасування, і в разі, якщо це буде виходити за межі діючого законодавства. Є додзвонювач, говоріть. Алло, доброго дня. Добрий день. Дуже рада, що пані Тетяна вас в гостях. Знаю, що партія «Батьківщина» допомагає людям займатися тарифами. Пані Тетяна, до вас велике прохання. Вулиця Здолбунівська, 11Б. У людей без лічильників 11 кубометрів на місяць холодної води і 6 кубометрів гарячої. Присилають рахунки. Можливо, якось можна до НКРЕ подати, щоб знизили ці норми. Це просто жах. Дякую за запитання. Ви знаєте, дійсно, що Юлія Володимирівна Тимошенко активно аналізувала складові тарифів на житлово-комунальні послуги, і практично доведено, що вони завищені. І саме ця норма там 6 кубів, воно перевищує розумні межі. Тому що, якщо маленька сім'я, то навіщо їм використовувати таку кількість? Треба зменшити оцей норматив. І за це зараз «Батьківщина» бореться. Дякую за запитання. Обов'язково передам Юлії Володимирівні, що це, мабуть, одне з найболючих питань. І «Батьківщина» буде продовжувати займатися саме переглядом тих нормативів, які нереальні на сьогоднішній день, з тим, щоб вони були переглянуті в бік зменшення. Дякую. Тетяна Іванівна, вже згадали і про тарифну ситуацію, і хочеться пригадати, так, для столиці є підприємство «Київенерго». Ви на своєму сайті написали ультиматум «Нафтогазу» до КМДА і «Київенерго», насправді змова з «Київенерго». Ми знаємо ту ситуацію, коли було відключення гарячого водопостачання в кількох районах міста Києва. Наскільки мені відомо, та й депутати підтвердили, Київради, вже воно поновилося в кількох районах. Але щоб такого не сталося, я знаю, прочитавши ваш матеріал, ви проаналізували, що ж таки сталося. Що відбувається? Відбувається так, що насправді і газу вистачає, теоретично. Це що? Така маніпулятивна дія? Ви знаєте, що те, що все ж таки діють монополісти на ринку, це «Київенерго», «Київводоканал» і «Київгаз», не дає можливості мати інших енергопостачальників для того, щоб була якась конкуренція. І тому судді хто? Придумують свої цифри, проводять роботи так, як їм це завгодно. І завжди це була боротьба. Їх теж можна зрозуміти, тому що вони привикли жити безбідно, вони залежать від газу. І зараз така тема підвищення тарифів на газ, газові всі ці війни, вони дуже вдало використовуються енергогенеруючими компаніями. Тяжко державі,
тяжко зрозуміла і всім цим монстрам. Вони повинні думати про те, щоб населення не прийшло зовсім до стану зубожіння, коли заплати тарифи і можеш нічого не їсти. До цього не може бути призведено. А в разі, якщо вже щось відключається, воно повинно відключатися тільки за погодженням з місцевою владою і обов'язково, щоб були перерахунки. Це однозначно. Є додзвонювач, говоріть. Доброго дня. Доброго дня. Я мала чути, ви рідко буваєте на каналі. Хочу сказати, що справді Юлія Володимирівна об'явила принаймні, що вона буде боротися за справедливість. От я й вирішила скористатися вашими послугами як депутата. Допоможіть, будь ласка. Я називаю адресу. Вулиця Богоутівська, 3/15-Б. Нас обслуговує теплом приватна котельня. Отже, вона має, до неї нема претензій, вона має лічильник, там указує, скільки в її газу отримано і так далі. Інформацію повністю директор відкриває. Веде діалог, не скриває. Спочатку було складно, але вже рік нема проблем. Але виникла така цікава в нас ситуація відносно лічильника. Лічильника нема, сказали, потім лічильник є, нема паспорта. Тепер, коли я сказала, що люди ж нам багато нарахували, бо я знаю, скільки метрів директор Бонвояжа нам об'явив, скільки метрів газу я приймав, кубометрів. Тобі ж легко порахувати на всю цю територію, скільки гігакалорій. І дуже великі завишені нарахування. Коли я звернулася до Гомар-інженера, до УКС начальнику, вони мені такі відповіді один на одного дають. В результаті ніякого перерахування прийшло нема і послання один на одного. На словах і письмово. Ось я дуже прошу розібратися з цього приводу. Це ми зрозуміли. Ми зрозуміли, дякую. Дали вам за уголосити. Тепер прошу. Все зрозуміло. Давайте якось жвучко ставте запитання, правда. Я думаю, що тут питання приватна котельня більш конкретне, тому треба розбиратися. Правда, треба якось. Я попрошу, якщо можна, телефончик запишіть, зателефонуйте, щоб мої помічники могли записати. Це громадська приймальня, там Віра Іванівна зніме трубочку. Вона зараз там знаходиться. 534-89-26. Можете їй розказати, вона запише, або можете на мене написати, як на депутата Київради, відправити за адресою Хрещатик, 36. Меліхова Тетяна Іванівна, депутат Київради, вулиця Хрещатик, 36. І тоді зможемо конкретно розглянути, тому що так на слух. І папери треба ж якісь дані. Добре, дякую дуже. Дякую. Я думаю, що так можна перевіряти депутатів Київської міської ради. Не всі знають телефони своїх приймалень. Чесно? Мабуть, да. Я ж бачу, в мене ж завжди є з собою, я ще підготовлена в цих питаннях, і вони не завжди. Це така справа, ще є частина молодих депутатів, тому будемо сподіватися, що навчаться в цьому. Так. Я вже так пішли по ЖКХ, ще кілька запитань цього спрямування, тому що у вас було певне звернення щодо продукції, яка приймається в муніципальних пунктах прийому вторинної сировини. В зв'язку з чим обнову вас таке звернення? Що відбувається в цьому питанні? Чому виникла така нагальна потреба? І яку ви відповідь отримали на своє звернення? Справа в тому, що якось у нас встановився такий зв'язок з одним із районів міста Києва, з Дарницьким. Так. Тому що такі більш активні жителі Дарницького району, особливо це приватна забудова Сакарки, садове товариство, весь час мене інформують, що відбувається, скільки накопичується сміття, і вже вносять пропозиції. І запитують. Зрозуміло, що в нас система ще не відлагоджена роздільного збіру сміття. Я спочатку з цього, потім перейдемо на вторинні пункти, це пов'язане. І ми можемо говорити про те, що треба цим займатися дуже довго, нудно, але ж восени не там. Для того, щоб, мабуть, прискорити, зрушити це питання, то я внесла пропозицію на наш виконавчий орган, Київську міську державну адміністрацію, що видаються ліцензії, що укладаються, договори на вивіз сміття. А це роблять як КМДА, районні державні адміністрації, наші підприємства комунальні, які обслуговують житло,
то укладайте договір і чітко прописуєте. Угу. При умові, що ви поставите різнокольорові контейнери, щоб жителі могли сортувати це сміття і щоб можна було використовувати ці ж пластикові пляшки, ті ж склону цю тару. Uh-huh. Ну, не всі здають, що там говорити. І коли цей дороговартісний вторинний сирйо кидається разом все в переміжку, і скло, і пластик, і відходи харчові, і в ітогі що ми отримаємо? Смород. І, мабуть, нераціональне використання наших природних ресурсів. От тому і народилася така ідея. Це все з того, що люди звертаються. Ну і тут же ж виникло питання, а де ж можна здати яку вторинну сировину? І що виявилося, що практично там в одному районі дуже обмежена кількість цих пунктів ще й приватних, де можна здати небезпечні відходи. А це батарейки, це термометри, це ці лампи люмінесцентні. Ну, є проблема. І ніхто цим не займається. Яку ви відповідь отримали міцькому? Відповідь, що... Ви її отримали? По-перше? Ну, відповідь, що потребує додаткового вивчення, що ми над цим працюємо, наради проводимо, заходи робимо і план, значить, допомоги, як пишуть, план допомоги підприємцям. Якщо можна, от зупинюсь, тому що от тема підприємців, вона не торкається, тому що підприємці, вони бідні в загоні і їм навіть нема часу зателефонувати, вижити в цих умовах, то кажуть, що давайте от на сесії розглядали план заходів щодо сприяння розвитку підприємства, підприємців. Я кажу, що ви ці папери ганяєте, це воздух, і депутати теж обурені. Треба зробити декілька кроків, щоб чиновник такого рангу, готунку, хоча б це заступник Київського міського голови, адміністрації, щось побудував. І він на кожному кроці побачить, скільки надуманих речей і як неможливо пробити всю цю стіну. От я співчуваю там тому забудовнику на Сакарках, тому що бачу, читаю в новинах, що він подав суд на тих протестувальників, які ламають паркани, і на міліцію, яка теж перешкоджає їх будівництво. Це один бік, що треба рахувати думку людей. А інший бік, якщо цей підприємець пройшов всі муки ада, отримав дозвіл на будівництво, то це герой Києва, якщо на Україні. Правда, вже забудовники зробили якихось, вибачте, але всіх роблять монстрами. Тому треба думати, як на кожному етапі вирішити питання. Спробуйте зареєструвати побудовану будівлю. Реєструє відміну освіти структура. Ми, як депутати, вже підготували звернення і звернулись. Поверніть важелі це отримання дозвіла на будівництво, щоб міська влада якось впливала. Друге – це реєстрація власності. Це ж зараз у нас забрали обмеженими в можливостях. То, щоб там щось вирішити, підприємці отримують, що це неможливо, називають якісь загальні статті закону, нічого конкретного. Я би оплачувала би ще премію тим чиновникам, які практично не відмовили. От стимул в чому, от в чому сприяння, вдумайтесь. А він 20 раз пише відмови, нікому не пояснюючи, люди втрачають час. Візьміть одного юриста-консультанта, є зауваження, запропонуйте підприємцям, зверніться, проконсультуйтесь. В разі, якщо не звернулися, інша справа. А з цього і корупція, все, що завгодно. Ми йдемо на рекламу, після того продовжуємо. Будьте з нами, не перемикайтесь, прошу. Продолжение следует...
продовжуємо. Прямий ефір на телеканалі «Київ» триває. У нас у студії Тетяна Меліхов, депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», голова також, і вона і на сьогоднішній день Тетяна Меліхова, голова цієї фракції. Будь ласка, ми готові будемо вас послухати. Ще додам, що на сьогоднішній день Тетяна Меліхова, член постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування, і також голова тимчасової комісії з питань перевірки легітимності рішень Київської міської ради 2006 по 2013 роки. Так, ми продовжимо. Слухайте, треба вам активніше телефонувати, якщо є потреба, тому що час дуже швидко спливає. Я хочу, щоб ми кілька слів з вами поговорили. Як комісія працює тимчасово з питань перевірки легітимності рішень? Активно починали, пам'ятаю, досить потужні були рішення щодо розірвання договорів, повернення. Я знаю, що близько 30 вже гектарів повернено у власність громади міста Києва. Вже більше навіть? Так, більше, біля 60 гектарів повернуто, 22 рішення ми відмінили. Зрозуміло, що осторонь не стоять ті, хто брав ці земельні ділянки. Весь час з різних боків і телефонують, і депутатів настроюють, щоб вони ж не голосували. Але ж це вдалося завдяки тому, що прийшов зовсім інший депутатський склад. Вже жахливих рішень Київрада не приймає. Я такого не пам'ятаю жодного. Ну, є якісь питання, які, може, дискомфортні на грані. Але ви можете підтвердити, що по землі, як таких серйозно неприємних... Щоб це було з голоса, щоб це було на якісь підставних осіб. І це говорить, чиновлячі, не ударство, ну, як ми звикли, да? Там, зараз вони кажуть, це батьківщина, зараз представник батьківщини. Да. Тобто, але ви можете підтвердити, що такого не відбувається. Я порівнюю зараз з тими жахливими речами, які відбувалися. Підставні студенти, нарезка там по 10 соток гектарами, по 20 гектарів. Це без погоджень відповідних служб виносились. Теж питання землекористування на сесію Київради. Такого однозначно нема. Зрозуміло, що є якийсь лобізм, зрозуміло, що хтось хоче залишити ту земельну ділянку, яку не використовував, але ж все ж таки вдалося 22 рішення провести, і 10 рішень ще в комісіях гуляють. Це ж ціла процедура, юристи, комісія земельна, екологічна комісія інколи розглядають, чи інші профільні комісії. Ну, це велика заслуга. Комісія збирається не менше десь двічі на місяць, напрацьовуються документи. Деякі документи вивчають депутати. В нас комісія утворилась на півроку. Ми потім в грудні місяці подовжили роботу комісії ще на півроку. Так що в нас збігає вже час. Але ж я хочу сказати, що за цей період вже і депутати, які не мали досвіду, вони вже навчилися готувати рішення, я цьому радію. Вони вже і самі без тимчасової контрольної комісії готують рішення. І я хочу сказати, що частина з них однозначно знаходить підтримку у депутатського корпусу. От те, що ми бачили і в сюжеті наших колег з інформаційної редакції, не можемо ми зараз відсторонитися, тому що всю ніч йшли розмови і інформаційний привід – це осокорки. Але ми почули з вуст Віталія Кличка, що на завтрашній день буде воно проєкт рішення щодо резервування договору, і що там буде надано все-таки, щоб Київ-Зеленбуд буде надано статус скверу, Київ-Зеленбуд має буде привести це все до ладу. Завтра буде проголосовано це рішення? Значить, я почувши вночі, що відбувалося, зразу вже підготувала звернення до Віталія Володимировича. Справа в тому, що позавчора на засіданні тимчасової контрольної комісії якраз ми розглядали це питання. Тут двояке таке питання. Спочатку попрацювали, коли побачили супротив громадян, забудовники, і провели громадські слухання в Дарницькій районній державній адміністрації. Хто був присутній, яка категорія? Кажуть, що вішали об'яви, приходь, хто бажає, будь ласка. Ну, сам факт, що є частина людей, яка однозначно не задоволена. Хтось приписує там політизацію там цього процесу, але ж сам факт ми можемо констатувати, що забудовник, беручи цю земельну ділянку, мабуть, не дорахував всі ризики, які вона могла нести для її освоєння. Це сковзанка
люди звикли там сковзатися з дітьми. Хоча я не дуже розумію, як в транспортній розв'язці це може відбуватися. Так, друге, це пішохідна доріжка, так. Тому що від мікрорайону житлового люди прямують на станцію метро. Ну, виходячи з того, який проєкт був подан, то доріжка залишається. А те, що стосується сковзанки, то, мабуть, треба було б забудовнику зразу запропонувати в сквері, який знаходиться поруч, щось теж побудувати, з усіма погодити, але ж це не відбулося. Тому перше, я хочу сказати, що це чітко прорахування забудовника. Треба було вішати об'яви, паспорт забудови з телефонами і вже бачити всі ступені ризика. Друге, що вже якщо такий конфлікт і набув такого розміру, то треба з цим однозначно щось робити. Як знаєте, нарив. Якщо він вже такого розміру, то треба тільки оперувати. І, на жаль, як це не було би болісно. Я підтримую Віталія Володимировича в тому рішенні, яке він оголосив. Позавчора ми розглядали, на жаль, депутати на громадських засадах то працюють і 100%, ну, ніколи не на сесії не з'являються, не на комісії. І виходячи з того, що по регламенту треба, щоб більшість проголосувала за склад із складу комісії, то в нас не вистачило голосів, щоб проголосувати вже позавчора відміну рішення. Тому я сьогодні передала Віталію Володимировичу той проєкт рішення, який був напрацьован. Він волею Київського міського голови може наданими йому повноваженнями звернутися до депутатів, якщо необхідно. Земельна комісія може тимчасово зібратися навіть напередодні пленарного засідання за півгодину. Документи в електронному вигляді можна скинути, хай вивчають. І тут же юристи можуть теж вже проєкти повивчати. Тому нема жодних застережень таких, щоб завтра це питання не було розглянуто. Батьківщина однозначно підтримує Віталія Володимировича. Так, слухайте, завтрашня сесія, 28 число, цікаві сесії мають бути. А 26-го, ще зараз повернемося, чому, зараз нагадаємо глядачам, що буде відбуватися 26-го, ще травня. Нас є додзвонювач, говоріть, і ми продовжимо. Говоріть. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я київлянин. Хочу задать вопрос Татьяне Ивановне. Пожалуйста. Скажите, пожалуйста, вот я больше 10 лет проработал в Киевгазе, и сейчас очень много ставятся высотные дома счетчики. Они делятся на две категории. Есть счетчик мембранный, есть счетчик роторный. Счетчик роторный – это маленький, как 700-граммовая баночка. Он абсолютно безопасен, вам может сказать любой газовщик. А есть мембраны – это как кастрюльки. Почему вот вы бы проштудировали там с вашими ребятами технически грамотными, почему Киевгаз отказывает в установке после того, как был там, ну, захват Донецкой, как говорится, властью, и Киевгаз, и всех остальных – почему они запрещают ставить вот эти счетчики маленькие, роторные, в высотные дома? И еще один, про то, что этот счетчик, такой новатор он называется, роторный, он стоит всего лишь 650 гривен. Я могу оставить телефон, і ви можете просто... Так, ми зрозуміли, ми записали ваші координати. Ми зрозуміли, досить, вимикайте, будь ласка, редактори. Прошу, ми зрозуміли ваше запитання, за координати записали. Да, я вас дуже прошу, давайте поважати інших телеглядачів. Ми зрозуміли абсолютно ваше запитання, воно цілком слушне. Це навіть коментар більше. Але обязательно все узнаємо, мені це дуже цікаво. Да, це цікаво, да. Оставляйте, я вам перезвоню. Да. Ну, Київгаз на сьогоднішній день, от я з ними общалася, вони нажахані НКР. От вони не можуть ніде якийсь крючок і щось змінити, тому що вони заангажовані цими НКР. І якщо це з цим пов'язане, то тоді я звернусь до народних депутатів, щоб вони на своєму рівні вирішили це питання. Дякую. Але все ми передамо, не переживайте, з координати, а там вже будуть з вами зв'язуватися вже з приймальні Тетяни Меліхової. 26 травня.
Шановні глядачі, до речі, трансляція 26 травня також була на телеканалі «Київ». Депутатські слухання розпочинаються о 10-й годині ранку. Трансляція у нас скільки будуть тривати? Є взагалі якийсь регламент, порядок, як мають відбуватися депутатські слухання? Це чітко по якимось часовим рамкам? Значить, якщо кияни пам'ятають, була така спроба двічі провести громадські слухання, чи так, сесія в формі пленарного засідання, в формі громадських слухань, ще при Лесі Довгому. А на сьогоднішній день по регламенту прописали депутатські слухання, як народні депутати теж устраюють собі теж депутатські слухання. Ну, називайте як завгодно, тому що депутат, він не своє особисте питання буде ставити, а буде ставити ті питання болючі, які, з якими звертаються кияни. Тому позбирали 56 питань. 56 ну, зрозуміло, питань. Що 56 питань, якщо по годині розглядати, то це треба, ну, мабуть, тиждень розглядати, тому що, ну, треба перерву на сон, принаймні, зробити. Кияни навіть не будуть слухати. Тому вирішили на президії згрупувати на 5 таких підрозділів і дати можливість по цим питанням виступити по профілю. Або це буде голова постійної комісії Київради, або це буде заступник Київського міського голови Київської міської державної адміністрації. Саме головне, що ті питання, які турбують киян, ми будемо намагатися 26-го оприлюднити, послухати, і саме головне, ефект, який результат, не просто втрачати час, щоб не було так, знаєте, поговорили, подумали, що далі. Надати по регламенту протокольні доручення. А вони можуть бути різноманітні. Депутати через секретаря Київради чи Київського міського голову дають протокольне доручення, яким чином. Може бути підготувати рішення сесії, може бути рекомендувати виконавчому органу підготувати розпорядження. Так. Це може бути якісь наради, виїзні, такі наради, тобто по розгляду конкретних питань, звернення можуть бути до служб. Ну, якраз дивлюся першим питанням, яке будуть, перше про антикорупційну програму Київської міської влади, а друге про ґрунтованість та доцільність створення районних у місті Київград. Справа виходить, тому, що на кожне з цих пунктів по одній годині буде виділятися. По одній годині так. Вирішили на так. Кожне питання. 5 годин з перервою, ну, може там десь закуситься цей час, але ж от розраховуємо вкластися. Пропонуємо доповідачам, щоб половину часу вони мали на доповідь, так. Не більше половини, решта на запитання. Теж будемо дивитися, слухати. Все цікавіше стає. Раніше якось не так було цікаво спостерігати за Київрадою, якщо чесно. Якось це було ніби... Ні, ну були періоди боїв, там коли Черновицький підвищував тарифи в 3,41 там інша ситуація була, разів. Так. А тут якось принаймні цікаво спостерігати, бо щось відбувається саме в хорошому сенсі. Якась робота йде. Єдине, що ви праві, щоб не було так, що депутатські слухання, а далі. Результат щоб такого не було. Є додзвонювач, говоріть. Добрий день. Добрий день. Тетяна Ивановна, вы сейчас лукавите, во-первых, когда говорите, что бескоштовные депутаты районные. Вчера вы, наверное, не видели, как специалисты этот вопрос разбирали и назвали 60 миллионов в год эти депутаты. Это территории, это коммунальные расходы, это разные канцелярские, это связь и т.д. и т.п. Так что не говорите неправду, что это вообще даром. Только в мышеловке и то надо сыр купить. Это во-первых. Во-вторых, очень не понравилось, как вы женщине предыдущей, ее отлопнули и сразу начали пропихивать коммерсанта вчерашний. Так понятно, почему вы пришли. Нет районным радам. Это коррупция, это фальш, это подкуп. Киевляне наконец-то последние два раза заметили, что значит без районных рад, что не было коррупции. Люди это почувствовали, мы категорически против. Шановна пані, ми вам дякуємо, дали вам змогу висловитися. Так, по-перше, до шопані, якої ми ніби відмовились, з нею говорити. Ми з нею зідзвоняться помічники, бо в неї суттєва проблема, яку треба розглядати по документах. І я навіть більше ніж переконана, що Тетяна Меліхова, її громадська приймальня, зв'яжеться з цією пані. Це перше. Першу частину, будь ласка, покоментуйте ви.
Тільки да. будьте уважними. Дякую. Вас наступили. Дякуємо, дякуємо. Да. Все. Приємно вас чути було. Дякуємо. Я жалкую, що склалося таке враження, але що вам теж хочу сказати, я вас запрошую на особистий прийом. Я веду щосереди і зараз після ефіру теж їду. Це вулиця Радунська, 18, телефон громадської приймальні 534-89-26. І навпаки, якщо у вас буде не по районним радам, а більш конкретне питання, то дійсно потребують, щоб ми попрацювали з документами. Саме тому таке запрошення і було дано. Те, що стосується районних рад, я вам дуже вдячна за ваш коментар. Зрозуміла, що є... І ті, хто підтримують, і ті, хто проти. Ніхто ж нічого не каже. Але ж ви знаєте, я думаю, що в державі краще за все було би президенту бути царем. От він би собі і царював. Він мав би своїх підлеглих, смотрящих, яких би пороставляв по місту Києву і по районам міста Києва. І все. І хай собі на власний розсуд приймали рішення. Але ж в нас по Конституції влада належить не царю, не чиновнику, а народу. Як народ, як ми з вами маємо керувати державою. От ми з вами вдвох і таких мільйони, да, 40 мільйонів, власники держави. Слухайтесь, ми маємо представляти інтереси. Навпаки, я виборюю право вас особисто бути представленим в раду. Ви можете балотуватися в районну раду, ви можете стати депутатом і вирішувати питання мікрорайону, будинку, району. Ті, хто це не є, ж гарно. Ті, хто не є прихильниками районних рад, вони говорять про, ну, є думка, що це занадто дорого для міста. Тепер це про утворення. Хоча ми це в ефірі сьогодні не обговорювали. Того, значить, того, про утворення в чому тут фінансування? Фінансування для утворення районних рад – це буде по року 37 мільйонів гривень. Це дуже багаті кошти, да, великі кошти. Але якщо перевести на бюджет міста Києва, то це 0,0 якийсь там відсоток. І тому можна зовсім не мати депутатів. Це на що? На утримання. Це, перше за все, вибори провести. Друге, надрукувати, може, якісь там папери для депутата. Третє, мати, ну, в кожному районі, ну, десь 6, не більше, тих там 6-10 працівників, які будуть збирати депутатів, будуть дзвонювати. Це не ті абсолютно гроші для того, щоб дати право вам керувати містом, керувати районом. Ми можемо відмовитися від нічого і обрати собі єдиного царя. Право ваше. Так. Ми ще будемо про це говорити. Ми вашу думку приймаємо, ви нас постійно дивитеся, вже по голосах вас пізнаю. Дякуємо, що і ви її висловили. І всім, хто телефонував, але звертаю увагу, прошу, щоб не було непорозумінь. Тим, кого ми коротко сказали, не обговорювали в ефірі, там є питання, особливо от останні додзвонюють, дуже цікаво теж технічні речі, що до лічильників пропонував газовий. Це треба обговорювати, бачити наочно, не на словах. Наше завдання яке? Ми запросили депутата, ви надали інформацію. Будь ласка, ми все передаємо з координатами, ми всім депутатам передаємо. Ті, хто в ефірах обіцяють зідзвонитися, якщо не зідзвониться, це претензія до них. Але я знаю, що після попередніх ефірів, а Тетяна Маліха у нас була вже двічі, вона зідзвонилася з тим, хто телефонував в ефіри. Все. І навіть не буду тут говорити, що потім не говорили, що якісь були такі. Єдине, що я говорю те, що є підтвердженим фактом. Все інше, просто не беру навіть зобов'язання на себе говорити. Так, Тетяна Іванівна, наостанок хочу. Завтра довго будете працювати, як думаєте? Ну, я думаю, що не заангажованими якось по часу і не мета така, щоб швидко розбігтися. Скільки буде необхідно часу, стільки ми витратимо. Самі основні питання – це ж у нас перерва. Ми розглянули в четвер минулий, зараз залишилося питання майна, земельне. Да, вони такі дуже довгі, але ж розгляд конкретних питань – це суто повноваження Київради. Без Київради ніяке КМДА не може працювати.
прийняти рішення, і президент України теж не прийме рішення. Тому прийдеться от цією нудотною, кропіткою роботою зайнятися. Але ж я думаю, що якщо Віталій Володимирович дійсно винесе питання по осакаркам, ну, може бути там обговорення, чи десь, може, будуть якісь звернення. Як правило, в чому виникають обговорення, що ми розглядаємо в порядку денного, може, не все змогли вивчити, а люди нам зосереджують увагу і дають аргументи. От тоді приходиться більш докладно там розбиратися. Тетяна Меліхова, депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», член постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування, голова тимчасової комісії з питань перевірки легітимності рішень Київради 2006 по 2014 роки, була гостем сьогодні в нашій студії. Не можу нічого сказати щодо завтрашнього дня. Сподіваюся, побачимося. Якщо ж ні, тоді обов'язково в п'ятницю зустрічаємося. Завтра все буде залежати від того, як будуть працювати депутати Київської міської ради, але ми будемо тримати руку на пульсі. Ми запрошуємо гостей, зокрема і депутата Київської міської ради. Як тільки буде завершено засідання, ми одразу, вклинемося в прямий ефір, тому прошу, будьте завтра з нами. Не перемикайтеся. Сьогодні для всіх вас прямоефірні проекти продовжуються. Будьте з нами. Дякую вам. До зустрічі. Приходьте на. We'll be right back.